Вітаю вас, друзі. Минулого разу ми говорили про значення слова католик, православний, але по своїй суті ці слова, хоча важливі, не мають значення, якщо ми не розуміємо справжнє значення християнин. Отож, що означає слово християнин? Звідки воно походить? Цікаво, що ця назва прийшла не з церковного середовища, бо ранні християни себе називали братами або святими. Так само зустрічається назва учні. От щодо учнів, важливо дещо підкреслити. От в юдаїзмі існував звичай, що людина, яка хотіла краще сподобатися Богові, віддавалася більше вивченню закону. І вона шукала вчителя, а вчитись у якогось свідомого равіна – це було не просто його слухати, це слухати, зберігати його слово, розділяти спосіб його життя. Ось церква – це найперше є спільнота учнів. І в Євангелії від Івана, коли Ісус прощається з учнями і каже: «Ідіть, отже, і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа», буквально в тексті «зробіть всіх учнями». Так, церква – це найперше є спільнота учнів. Люди, які не просто слухають, але зберігають і виконують слово, які намагаються жити як Христос. Назва «християнин», вона, скоріш за все, зародилася в Антіохії, багатому сирійському містечку, мешканці якого славилися любов'ю давати різні прізвища. До речі, оце закінчення «іанос», воно переважно вказує на прихильників певної партії, певної політичної течії. Так, були іродіани, тобто ті люди, які підтримували політику Ірода, були кесаріани, тобто які підтримували політику кесаря. І, власне, ймовірно, антіохійці почули, що учні Господні почитають як Господа, як владику, як свого царя, якогось Христа, і тому вони назвали їх християнами. Тобто, намови прихильниками якоїсь політичної партії. І християни, вони не приймали цієї назви. Вони називали себе далі учнями, далі називали себе братами. І щойно у другому столітті, коли за віру Христа почали переслідувати, коли земний кесар почав вважати себе Богом і почав вимагати до себе божеських почестей, власне, християни прийняли цю назву і так називаються зараз. І от важливо про цю історію згадати чому. Тому що бути християнином – це не просто так називатися. Але бути християнином – це бути учнем, це слухати, це зберігати Слово Боже. Бути християнином – це жити за законами, за заповідями Небесного Царя. Бути християнином – це найперше ставитись до людей так, як ставився Христос. Вміти співчувати, вміти бачити не просто якогось останнього грішника, але людину, яка заблукала. Бути християнином – так, це бути як Христос. Найперше у ставленні до відкинутих, покинутих, самотніх – це бути співчутливим, це бути дитиною Божою по образу, який дає нам Христос. І, до речі, тільки тоді слово «православний католик» має значення. Знаєте, якщо ти християнин, то ти водночас і православний, тобто правильно визнаєш і поклоняєшся Богові, і католик, тому що твориш тут спільноту, єдину у різноманітті. На жаль, правда, живемо в такий час, коли є православні язичники, католицькі язичники. І все ж таки вартує починати з того, щоб нарешті стати християнином.